Я зачитала. І як секретар Ради, я ще хочу вам довести до відома всіх присутніх, тому це мій обов'язок. Протягом цього періоду, поки працювала тимчасова комісія і обговорювалося питання громадою міста Ківерці, міська рада отримала дуже багато заяв від мешканців міста, вулиці яких подалися на перейменування. Наприклад, вулиця Чкалова. Вулиця Чкалова. 89 осіб підписали проти перейменування. Тут все є документ. Далі вулиця Жукова. Представники вулиці Жукова, вони звернулись не тільки в міську раду, а й в райдержадміністрацію. Ну, я тут не перераховувала, от підписи їхні. Потім вулиця, провулок Степана Бойка. Ось, будь ласка. Провулок Степана Бойка. Так, вулиця Чапаєва. Вулиця Чапаєва. 34 людей. Так, вулиця Суворова. Ось, тут 40 людей, так? Вулиця Галана. Вулиця Галана. Ось Галана. Ось Галана. Вулиця 17 вересня. Стандартні листки, стандартні заяви. Вулиця 45 років перемоги. Вулиця Даші Савельєвої. Так, вулиця Щорса. Вулиця Щорса. Просто хочу, щоб бачили, що є підписи. Ось вулиця Щорса. Так. І вулиця Воровського. Вулиця Воровського. Дуже багато підписів. Так, і вулиця Олега Кошового. Вони буквально на днях прочитали про засідання тимчасової комісії і інформацію почерпнули про те, що вулиця Кошового має перейменуватися, так як вона була внесена на останньому засіданні тимчасової комісії. Вони теж принесли заяву. Дякую, депутат Зеленський. Давали людям альтернативу, де могла людина підписатися за. Чи ви тільки ходили, от підписи збирали проти? Будь ласка, дайте відповідь. Я прошла 34 дома. Не было возможности пройти все дома, потому что не было кого дома не было, кто на работе был. Але в основном, вы знаете, зашла в один дом. Бабулечка старенькая, варит борщик, дедулечка чесночок чистит. Они еле по дому ходят, но они ходят. Зашла в другой дом. Знаете, молодая мамочка смотрит маленьких детей. И вы знаете, что она говорит, она подумала, что ее депутат, у них интересуют другие вопросы. И вы знаете, все говорили, дякую, что вы пришли, нам не нужны эти проблемы. Нас устраивает наша улица. Это память наших, как говорится, предков. Вы знаете, я вам зачитаю письмо, которое, как говорится, было написано. И вы знаете, все пытали, почему не пришли депутаты. І не прийшли депутати, і не зробили запит, а просто, кажеться, вирішили нас на питання. Так, тобто ви альтернативу людям за не пропонували? Ні. Тільки проти? Ні, все, я читала письмо. Дякую. Я читала письмо, і вони підписувалися цим письмом. Ну. Я прошу прощення, я хочу прочитати письмо. Дякую. Ну, письмо вже було написано, прочитайте. Дасте потім. Прочитайте письмо. Воно невелике. Невелике. Ви знаєте, що я почитала в газеті, в Луцьку перейменували 30 вулиць. І коли задумалася над тим, як названі наші вулиці для стиду нашого, майже жодна вулиця не названа героями нашої України. Всі вулиці названі, ну не мовіть, говорять, що Жуков був герой, а в американці, коли після війни сказали, що вони його розстріляли під час війни, скільки він людей кидав, казав, що це живе м'ясо, пушечне м'ясо. І як тепер йде 9 травня, то
хто виступає? Виступає тільки російськомовні. Українці всі загинули на фронті, їх не лишилося через те, що їх кидали на передову. Так що не треба говорити, що він такий був герой. І треба перейменувати наші вулиці і назвати героями нашої України, щоб ми і наші діти, і наші внуки знали, що в нас на Україні також були герої. Я вам скажу, ви поїдьте в Росію і побачите, чи названа вулиця наша українським якимсь нашим прізвищем. Нігде не названо. В Польщі то є Волинська вулиця, може бути названа Ківерцівська вулиця, але в Росії ніде не названа наша вулиця. Я дивлюся, що тут Холмська є вулиця, і за того я й говорю, що в Холмі є вулиці, названі нашими героями, а там всі вулиці названі польськими їхніми героями Польщі. А в нас всі вулиці, порахуйте отут, всі вулиці російські. Чому повинні бути російськими героями названі наші вулиці? Я цього не розумію. Я хочу інше згадати. От згадали, що є підписи з вулиці Паші Савельєвої. Там більше 20 дворів, підписалося тільки 6 будинків. В першу чергу я пішов до тих людей і спитав, чому ви підписалися. Люди, які ходили по цих будинках, перше питання, яке ставили, людей лякали, що ви заплатите 2-2,5 тисячі за переоформлення документів. Відповідно, це пенсіонери, в яких пенсія, самі знаєте, тисяча чи близько цього, відповідно, вони всі, по четверо людей з цього будинку підписалися. Коли ми їм пояснили, що є офіційні відповіді з цього, з паспортного і так далі, що люди зайдете, тільки візьмете копію рішення міської ради про перейменування свої будинкові книги, паспорти, і зайдете до паспортиста і все це зробите безкоштовно. Люди тоді не мають абсолютно нічого проти перейменування, якраз виступають за те, щоб саме дану вулицю перейменували. Добре, що всі вдома. Як нема сподівання? А куди ти сьогодні? Почекайте, будь ласка. Що я хотів би сказати по цьому питанню? Звичайно, як і в сесії нашої роботи, в сесії міської ради і попередній роботі, ми неодноразово з тим зустрічалися, що немає чи 100% розуміння, чи 100% підтримки. Ні, навіть буває в багатьох випадках ні депутатів міської ради. Якщо говорити про суспільство в цілому, то звичайно, що будь-яке питання серйозне, воно не задовольнить всіх. Ми це прекрасно розуміємо. Тому що якщо будуть якісь люди, звичайно, я це усвідомлю, що будуть і незадоволена якась сторона. Але потрібно дещо думати інше над тим, а міська рада – це представницький орган влади. І, так, і все-таки вона є, скажімо так, якщо так по-простому сказати, це кращі люди. І ці кращі люди ми мали би вести кудись своїх товаришів, своє суспільство. Так куди ми їх будемо вести? Звичайно, нам потрібна своя історія, нам потрібна своя правда, нам потрібно нарешті подивитися на світ українськими очима, а не очима там, громадянина Радянського Союзу. Кажуть, що Радянський Союз дав нам стільки таких благ, таких користів. Я вам хочу нагадати, що в результаті тої революції ми втратили мегадержаву, супердержаву, Українську Народну Республіку, яка в 1,6 рази була більша по площі, ніж теперішня наша Україна. І вся Хумщина, Кубань, Придністров'я і інші землі ще входили до цієї держави. То це було би не польське, це навпаки наше було б. Щодо цих заяв, що проти, там, ми їх дійсно на комісії розглядали, але особливо такої серйозної уваги їм не приділили, оскільки один хоча б такий момент, що Ярмольчук Григорій Іванович, знаєте, всі такі повстанець УПА, підписався також проти перейменування вулиць. Дякую.